Любі друзі, на фоні ви можете побачити синю церкву. Це єдина церква в цьому регіоні, де вона, от там зверху, де можна синячити під час служби. Зацініть. Ексклюзив. Це церква Святого Георгія. Георгія... Да, збудована в 1768 році село Андруші. Вау, ти вмієш читати. Ти реально мене здивував. Йдемо далі. Ну, як збурить.